Ми очікуємо таких, мабуть, демонстративно-ритуальних кроків, яскраво виражених у бік переорієнтації на Митний Союз. Вітають у атмосфері Печерських пагорбів чутки про призначення на посаду у вищих органах виконавчої влади одіозного українофоба Віктора Медведчука. Тобто ми реально готуємося до того, що протистояння в парламенті ставатиме все запекліше і стосуватиметься не лише наших вимог дотримуватись законності чи просто виконати Конституцію України. Це буде реальна боротьба за збереження української державності, яка розгортатиметься відтепер у форматі протистояння найбільш дієвої опозиційної парламентської фракції і домінуючої провладної партії, яка збирається покласти Україну як подарунок під престол кремлівського хана.